До речі, Юве виглядає зараз недобре і непогано, щось середнє. Ці проблеми почалися ще з матчу проти Ліону, матчу відповіді, де Юве нічого такого вже і не продемонстрував. Так, взяв своє, але на класі проти суперника, який суттєво в цьому класі поступався. І ось далі, навіть останній матч проти такого бідолашного, жалюгідного Сасуоло теж не складався для Юве легко. Режим заощадження, він вже в нинішньому сезоні проти Галатасарая працював. Ну, якщо ми згадаємо матчі, що вони програли, добре, це Аліса Мієна, добро пожаловать в ад і все таке. Тобто, це пекло стамбульське, болівальники, все таке можна списати на подібний фактор. Тим паче, там в два рази грали цей матч, догравали, сніг в Стамбулі, дивовижно. Але Юве тоді і вдома не зміг виграти у Галатасарая. Тобто, не все так просто. А чи траплявся Ювентусу настільки сильний суперник? В чемпіонаті справа в тім, що, ну, по-перше, суперники там Рома, Наполі, вони дуже добре знайомі. І практичний, прагматичний Юве вміє такі команди, а вони більш романтичні, більш агресивні не завжди з підстраховкою, він вміє здобувати з ними результат. А ось з ким з дуже сильних суперників Ювентус в нинішньому сезоні іноземних зіграв класно. Проти навіть Галатасарая не екстра класу не вийшло. З Реалом поганенькі матчі, відверто поганенькі, хоча і Мадрид тоді був далеко не найкращий. Тобто, якраз я вважаю, що у Юве проблеми будуть, це точно будуть. Він ще не настільки солідний. Він може зображувати солідність. Ось буде сьогодні перевірка, тому що в Лісабоні Бенфіка вже показала, вона все ж таки виграла.